Це партнерський проект на межі, який реалізовується спільно з Волинськими новинами і українським об'єднанням патріотів «УКРОП». Нині ми на вулиці Липинського, 9, що у Луцьку. Мешканці 130 квартир новобудови у святвечір залишилися без води. Справа у тім, що у підвалах цього будинку замерзли каналізаційні труби. Будувати висотку компанія «Завод будівельних конструкцій» розпочала ще у 2008-му та здали в експлуатацію близько року тому. Родина пані Оксани мешкає на передостанньому, 10-му поверсі. Ходить з маленькою донечкою пішки. Ліфт у домі досі не працює. Погуляти, поліклініка і магазин, самі розумієте. А ще якщо якийсь пакуночок з собою з магазина нести, то взагалі нереально. Ліфт нам не запускають, тому що немає технічного паспорта. Забудовника навіть немає технічного паспорта на цей ліфт. У нас виход. Не було. Ми змушені були заселитися, бо маємо своє житло, а винаймати. Багатоквартирну будівлю заселилося лише 30 родин. Люди переконують, умови фешенебельного з вигляду будинку не дозволяють повноцінно жити у ньому. Перед Різдвяну ніч у новобудові зникла вода. На жаль, на сьогоднішній день, коли купуєш квартиру, новобудову, первинне житло, надієшся на порядність забудовників. Ну кому вже ніби довіряти, да? Повністю розчарування. Ну як так, можна з людьми? Квартира пані Наталії, у якій лише нещодавно завершили ремонтні роботи, постраждала чи не найбільше. У ці ж дні зі стелі ринула вода, пригадує жінка. Ми думали, що це все зверху, все з сусідами, але ми владнали до 3-ї години ночі, все ми це все довбали. А насправді це потікла вода з 7-го поверха. Це на момент будівництва і ще стояла вода, вони будували. Як з'ясувалося, у новорічні свята у новобудові замерзли труби, каже керівник тутешнього ОСББ. Об'єднання створили наприкінці минулого року, відтак взяти на свій баланс будинок ще не встигли. Перемовини із міськими комунальними службами, із забудовником, які мали б реагувати, не дали жодного результату. 10 днів питалися його розігрівати. Гріли монтажними фенами. Потім сантехкомплект 9-го числа привіз нам дуйку 3-кіловатну, яку ми поставили. Якщо раніше приймали будинок від ЖЕКів, там було вже понятно, хто обслуговує, що обслуговує, які проблеми і інше. Сьогодні новостворені ОСББ приймають будинки новобудови від забудовника, який, в принципі, не хоче, у нас таке враження, що він не хоче розуміти, що таке закон про ОСББ, що таке закони різні по надання різних послуг. В усіх своїх бідах мешканці винуватять забудовника. Впевнені, ще під час зведення будинку порушили технічні норми будівництва. А на прохання посприяти у вирішенні проблеми зреагували лише через тиждень. Вечором 12-го числа пан Іванішин вийшов на зв'язок, пообіцяв втрутитись і на другий день прислали робітників, які приїхали з 30-кіловатним тепловою пушкою і попрацював 4 години, розморозили стояк до 3-го поверху. Залишилась ще проблема каналізації, яка теж стоїть заморожена по цьому самому стояку. Люди не розраховуються за комунальні послуги, адже не відкриті рахунки. Немає відповідних документів, каже керівник ОСББ. Натомість представник забудовника переконує, галас у цій ситуації необґрунтований. Проблему створили самі ж мешканці. А там нічого такого катастрофічного. Там в квартирі було відкрите вікно. Ну, воно й замерзло за ці морози. Та все ж забудовник обіцяє посприяти у вирішенні проблем. Допомогти мешканцям багатоповерхівки взялися й депутати укропівці. Прийнятий будинок дуже завчасно, не перевівши всі документи, чи є, щоб будинок був переданий в експлуатацію. Будемо готувати звернення з мешканцями, щоб подавати до міського голови, вирішити дане питання, щоб не тільки в цій новобудові, а й в інших новобудовах, які будуються і мешканці купують, не мали таких проблем.